Спецоперація правоохоронців на проспекті Центральному. Турнір з греко-римської боротьби у Миколаївському палаці спорту. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. В суботу у Миколаєві співробітники Департаменту стратегічних розслідувань спільно з працівниками слідчого управління Нацполіції Миколаївської області затримали членів злочинного угрупування «Осетра». Всі вони – жителі Миколаєва віком від 25 до 42 років. Про це розповіла телефоном речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Наталія Калиновська. Членів злочинного угрупування, які займалися вимаганням з підприємців неіснуючих боргів. Саме під час передачі частини боргу їх було затримано. Безпосередньо організатора і трьох учасників затримали на одній з вулиць міста. Ще одного учасника було затримано в кафе, де він шикав на своїх так званих колег. Під час проведення слідчо-оперативних заходів було задокументовано факт вимагання з підприємця 660 тисяч гривень, за їх словами, боргу. У разі його відмови не обіцяли застосувати до нього фізичне насильство. Єдине, вони погодилися, що підприємець буде віддавати начебто борг частинами. І сьогодні під час передачі 250 тисяч у якості частини боргу їх було затримано. Наразі вони затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення усім затриманим про підозру за статтею 189 Кримінального кодексу України, це вимагання, та в подальшому буде вирішуватися питання щодо обрання запобіжних заходів. В Миколаївському палаці спорту на проспекті Героїв України відбулись новорічні всеукраїнські змагання з греко-римської боротьби «Сніжинка». На трьох борцівських килимах розминаються понад 200 спортсменів з різних областей України. Це кадети 2003-2005 року та молодші юнаки 2006 та 2007 років народження. Шикування. Починається боротьба. Тренери вигукують підказки своїм спортсменам. Борці різних рівнів підготовки змагаються у вагових категоріях від 24 до 110 кілограмів. 9-річний Дмитро Єлейкін займається боротьбою 4 роки. Тренується в Миколаївській комунальній комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. В першій сутичці хлопець переміг. Розповідає, завдяки чому, та ділиться планами на майбутнє. Поєдинок пройшов уверенно. Двобій пройшов впевнено. Суперник був гідний. Я переміг. Мені допомогло його перемогти. Впевненість в собі і те, що мені підказував тренер. Я дуже люблю види спорту, де можна поїхати на Олімпіаду. Взагалі люблю подорожувати та займатися спортом. Тому я пішов на боротьбу, бо вона мені більш за все сподобалась. Перемагає в сутичці той, кому вдається покласти противника на обидві лопатки. Або перевага одного з суперників сягає 10 балів. Вони нараховуються за технічні прийоми та китки. Для дітей це вони підкреслюють свою спортивну майстерність. Діти на цьому турнірі виконують спортивні розряди. Ну і обираємо кращих з кращих і формуємо збірну команду області. Вони корисні, ти бачиш нових борців, своїх суперників, яких ти не бачив. Інтересно з ними поборотися. Олександр Грабован привіз спортсменів з одеського борцовського клубу «Гладіатор». Це дуже корисні змагання. На них діти проявляють себе, демонструють свої навички. Бійцівські, технічні, характер, вольові якості. Тобто такі змагання, на яких зростають всі спортсмени, всі чемпіони. Через такі змагання проходять. Тому на таких змаганнях зростає наше покоління. В змаганнях передбачено 28 перших місць. На переможців очікують медалі, грамоти та подарунки. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Поки це вся інформація. Наступний випуск дивіться за півгодини.